укриття, в якому не сховатися. Після трагедії у Києві, де поблизу сховища загинули троє людей, президент України Володимир Зеленський доручив перевірити всі сховища у державі. Чи ходять до укриттів дніпряни та чи знають взагалі, куди бігти під час тривоги, дізнаємося у народних експертів. Ні. А чому? То, что нет бомбосховищ. Война уже идет почти полтора года, а бомбосховищ немає. Ни в Днепре, ни в Киеве, нигде. Нет. Я живу в частном доме. Я спускаюсь в подвал. Он наполовину под землей. Во всяком случае, хотя бы от осколков спрятаться можно. Нет. Потому что, как бы, во-первых, поблизости его нету. Вот, а во-вторых, уже как бы по типу четырех стен. Стараемся. Спускались. Мы ходили к сыну, жили у него одно время. Мы в паркинг спускались. Очень длительное время. Там вода была, все, но выход один был, честно говоря. Это неправильно. Ні. Чесно, ні разу там не була і навіть не знаю. На початку війни ми бачили там поряд людей. Вони казали, що вони спускались туди, але ми, ну, ми з хлопцем мешкаємо. Взагалі, час війни? Ні, не разу. Ми спускаємося в подвал іноді. У нас дуже довго бігти до бомбосховища, ми не добіжимо, якщо буде тривога. Поряд з будинком немає? Немає. Ні, і в підвалах у нас також вони закриті. За що закриті? Ну там така, в такому стані вони, що туди не можна спускатися. В сусідній школі підвал, туди всі йдуть в нашому районі. Ну там від нас далеко. Я знаю, де воно. Якщо я десь там працюю, то від моєї роботи саме ближче це отут 700 кілометрів. Ой, 700 метрів всього пройти. А поряд з будинком, де ви проживаєте? У нас немає просто. Або треба дуже далеко бігти. І... Ні, ну я здесь не сильно знаю все. Приїжджаю все-таки, я не знаю. У нас, якщо казати про денний час, коли ми на роботі, то в нас є, в нашому будинку є сховище. Якщо коли вдома, то в мене є поруч, так. В школі, але я б не сказала, що то бомбосховище. А ви туди спускались? Ну так, ще на початку війни, там невеличкий підвальчик, це не можна назвати бомбосховище. Ні, у нас там близько нет. Бомбоубежище нет. Знаю, де. Нікуди, нам нікуди спускатися. Поряд з вашим будинком немає бомбосховища? Немає, тільки в школах, і теж не без бомбосховища. Це укриття просто і все. Ми з Маріуполя. Перенесли все в Маріуполі і хочемо сказати, що благодаря тому, що в Маріуполі були бомбосховища, ми залишилися живі з мамою. Нас тільки спасло те, що у нас було. Ми переїхали 15 марта сюди, і перший вопрос, питання у нас було. Ми ходили везде, шукали сховища. Ми живемо на Калиновій, лівий берег тут. На квартире. И ни одного сховища мы не нашли. Поэтому, когда тревоги, мы знаем, что это такое, как уничтожаются дома, и нам прятаться некуда, только в квартирах. Хотя мы понимаем угрозу всю. Ну, я бачу у вікно, кудись люди бігають. Тобто мабуть, ви не знаєте адреси? Навіть не ходила, не дивилася. А якщо буде масова атака, куди ви будете? Не буде.